Усім привіт, друзі! Вітаю на каналі Angry Surahek. І сьогодні я пропоную вам розглянути дуже цікавий танчик. Єдиний танчик з новорічних коробок 8 рівня, а саме Стрітсуха. Я спочатку думав, що буде це такий собі танк, і мені його максимально не хотілося тримати. Чомусь мені здавалося, що буде максимально такий слабкий і нецікавий танчик. Але вийшло навпаки. І тому давайте скоріше розбиратися, що до чого. Що ми маємо? 350 середня шкода. Для 8 рівня дуже і дуже непогано. При заряджанні гармати 7,85. До речі, ДПМчик майже 3000. 2673, 2700, майже 3. Розкид 0,33. Розкид такий собі. Розкид відчувається в боях, що не вистачає. Влучності трошки. Час зведення 2.06. Але маємо там яку-ніяку стабілізацію, і це все нівелюється. Кути мінус 10. Дуже приємно. По живучості. Міцний стандарт на 1300. Башта. Дуже непогана башта. До речі, можна від неї витанковувати. Корпус, борта, корма – це все повнісінький картон. По потужності, по рухливості. У нас, що тут маємо? Потужність 18 сил на тонну і максимальна швидкість 55. Але це я ганяю на турбіні. Маю турбіну без стабілізатора, звиклу, і стабілізатор додатково вожу з собою. Тому що не маю цих компонентів 1200. Це якесь воно набралось вже. Тобто вже зараз і маю. І можна десь зняти для, так би мовити, лайв-тесту, спробувати його, допустимо, знімемо на Леопарді. Зараз знімемо на Леопарді. Замість турбіни ставимо Т3. І одразу пропоную вриватися на тест, як звикло, в лайв режимі. Трапляємо ми на карту Париж. Це дуже добре для нас, що з цієї сторони маємо змогу одразу поїхати зараз сюди, стати за насип і спробувати реалізувати свою башту. Тому що башта у нас дуже міцна, дуже прям міцна сюди, рідко, якісь тільки ПТ. Під ПТ от не варто підставлятися, під лісовий дух, під Су-130, це всі вони голдою прошивають на виліт. Але такі там тяжечки, СТ-шечки, ЛТ-шечки, це все ми витанковуємо. До речі, от така дуже рухливенька. Дуже така рухливенька. Крутиться. І башня швиденько крутиться. По стабілізації. Стабілізація більш-менш, але влучність 0,33 дуже часто ми промазуємо. Швидкість набирає. Так, начебто 55 написано, але чомусь по асфальту ми 55 і близько не їдемо. Летимо одразу на нашу позицію файну. І зараз будемо тут пробувати розривати перекатчички. Опа, воно вже летить, а ми й не встигли. Як воно швидше нас? От, це наш перший клієнтик. У якийсь ВР чи БР. А, це ж оцей, напевно, Черчилль. У нас таке майже фул голда. Пам! 339, сюди, дружочок. І стоїмо, перестрілюємося обережненько. Він там щось намагається нам трапити десь. Поки почекаємо. Почекуємо ще ворогів. Можливо, ще хтось і прийде, ще Йохун десь є, незрозуміло. Що сказати по танчику? Танчик мені так дуже сподобався. Такий швиденький, стріляє, начебто якась міні СТБ на 8 рівні. Влучність тільки не дуже мені сподобалась. А в цілому, по всім характеристикам, дуже і дуже непоганий. Так, а ну-ка, Черчилля цього навіть ми не випробовували, я не знаю, що воно тут є. Так, відчепись від нас, відчепись злодій. Блін, які швиденькі. Ай-яй-яй, і що це таке було? І там Йох. Давай сюди підіймемось. Злодій. Оп. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Обдурили його. Обдурили дурника. Блін, а цей може і залпом шмиканути, да?
Цього забрали. Давай ЦСника душити просто. Я не знаю, це так дуже сміливо налаштований, до речі. Там і йох. І цей ще вилазить. Каточок даємо. Отак в режимі. Ну от непоганий танчик, до речі. От як брати навіть Т-44 якийсь, то він такий кривий, такий косий. Начебто там і ДПМ 3000. А тут і альфа така більш-менш приємна у нас. Просто на топа. На тупо перекочуємось, на пофіг. Ми нічого не боїмося. Ми летимо на пофіг. Розривати. Розривати летимо. Опа. А ти каде? Ну ні! Ну чому? Чому підпал одразу? Чому підпал? Гівно. Це підконтрює. Блін, це так вибішує. З першої тички воно дає підпал. І все, я тепер нічого не можу зробити. Толком. От, до речі, з цією турбінкою Т3 дуже так непогано. Стабілізація покращилась. Я отак то стрілюю. І от, друзі, що ми тут нашмаляли? 2000. 2500 навіть. Непогано. І це ж не десятки, ми там звикли на десятках, на 11-ках 5-7 тисяч. А тут 2600, 3000 для вісімки. От стандартний бій, якби, скільки там побачимо по сріблу. Резерви зараз вімкну трошки. І от. Що тільки покритувалося все, і ми тепер не їдемо. Це трохи мінус цього танку. Ну зрозуміло, що СТ-шка, броні немає в корпусі, буде критуватися наліво-направо. Це база. Це танкова база. Так, що пошукаємо ще ворогів, можливо ще, але тут треба обережно. Тут якась сушка може стояти. Ой, та тут їх стоїть, певно, ціла банда. І сушка, і ялинка, і лісовий дух, і Т-69, ні, Т-69 там. Є 25, сушка. Блін, ну страшно. От. Влучність перевірили. Влучно дуже промазали. Там. Карусель. І от все. Він нам підпал дав, і ми тепер не можемо нікуди їхати просто. А ще чирі є. Хотілося б усіх постріляти. Але ми нічого поки що. Так, ялинку хіба що. Спробуємо. Чирі там. Ну і все. Зараз їдемо, зливаємось від сушки і кінець бою. Ну ні, такі вона не втрапляє. Так що, друзі, пропоную вриватися до наступного бою. Одразу. І, друзі, результати бою маємо. 3000 урону, 5 фрагів, 6 від нас збіг. Пофармили 103 тисячі на фул голді. Дуже непогано. До речі, а так 200 тисяч брудними. І вриваємо, друзі, одразу до наступного бою. Він у нас проходить на карті Тихий берег. Це вже бій зіграний мною раніше. Дивимося його в запису. Але я вважаю, він найкраще показує усі недоліки і сильні сторони цього танку. І ми летимо по стандарту для СТ-шок на позицію, щоб витанкувати від башти. У нас кайф, фул вісімки. І якби ХП є, і нема там хто-то до нас приїде зараз, поки вони доїдуть, поки то. Хіба що стрітсуха ворожа приїде і нас якось там постарається угомонити. Але я думаю, що навряд. Тут ми викатуємось і все, кайф. Відпрацьовуємо на повну катушку свій ДПМ і свої кути. Башта у нас дозволяє, все у нас дозволяє, пробиття є, ДПМ маємо. Все, і спокійнісінько розкриваємо усі сильні сторони у цьому бою. Тут Емільчик піддавлює спокійно, взагалі, без жодного напрягу, без жодної суєти якоїсь. Просто розбираємо потихесеньку танки. Все, вони всі наші. Тут летимо, там дали, тут дали, Емільчика дали. Оце він може влетіти, розірвати, попівкати. Це є СТБ, але тільки на 8-му рівні, так би мовити. До речі, непоганий такий збалансований танчик вийшов. Як не крутитись, ми летимо, оп, він нам щось десь дає. Ми ховаємось і летимо далі. Просто ми пронесли фланг, можна так сказати, вони навіть не змогли доїхати. Тому що ми стали від башти і вони нічого нам не змогли зробити. Навіть. Летимо далі, тут вбивати. Трошки перемотаємо, щоб швидше вбиваємо
44-шку. Все, спокійнесенько вийшли, мінус 10 коти, жодних проблем не маємо з цим. От якщо порівнювати всі танки з коробок, там десятки, то окрема каста і дев'ятки. От як брати, ЛТшку ми вже розглядали, це нормальний танчик. А от Яга, скоро вийде відео по Язі, це повна катастрофа. Цей танчик набагато стрітсуха ліпший, ніж, наприклад, навіть та ж Яга. Він такий цікавіший, веселіший, можна щось десь піднагнути. Я думаю, лінію фронту також цей танчик буде класно розігрувати. ДПМити, летіти від котів, від башти. Ну, броня так собі. Корпус, але деколи і корпус, і каточком можна витанкувати щось, як повезе. Тут прожетку бачимо в кустах, вони щось ще намагаються дефити навіть, але ми летимо їх просто вбивати. Просто летимо вбивати їх в нуліну. А чому ні? Можемо собі дозволити. Отак от, як саме такий, як би мовити, невзрачний танк. І вийшов, до речі, дуже збалансованим і прикольним. Не хватає, не є там, як там, прототипо або прожето. Це не такий танк, не така імба. Прототипо це взагалі імбіще усіх часів і народів. А в балансі деколи у розробників виходить і збалансований танчик випустити, щоб міг і постріляти, і їхати міг, і навіть трошки броні було. А то вони то випустять башта дерева, тільки вийдеш, напихають, то вони випустять гармата, у них 14 секунд перезаряджається, то тут такого нема. Тут все в балансі, швидкість, броня і пушка, все підходить. Тут щось трошки ми бульдогу завадили і летимо добивати, а там вони ще навіть щось піддавлюють, підрашують, але ми летимо швидесенько. Тут іще Юдес у нас десь є. До речі, ми шотний для нього, і ще треба тут обережно відігравати. Трохи ХП у нас вже й нема, але і Юдесика вже залетіли, вбиваємо. Тут пах, і не влучили. Юдесика боюсь. Ай-яй-яй, він може зараз забрати мене. Ні. Ні, він по тому стріляв, встиг від'їхати. Тут від гріха подалі забираю Юдеса і одразу на сушечку лечу. От класний бойок. Уже 3300 маємо. І зараз вже ж сушечка, нічого вона не може зробити. У нас ДПМчик, у нас все. Там ті трохи зливаються, теж добре, що вони там не можуть там вбити оцю всю історію, що у нас на базі, це також для мене великий плюс, і я зможу прилетіти і там то роздамажити. І тут топ, ми вже прилетіли, майже вже там стрітсуху намагаємось дамажити, там іксемчик, і це все м'яско ми добираємо і дивимось результати бою. І перемога! 4300 демеджу і 4 фраги. Але всього друга ступінь. Так що можна так судити, що за 4300 на 8 рівні друга ступінь, основний калібр і все. Не забувайте ставити лайкосики, підписуйтесь на канал і до нових відосів.